Залучення молоді до розбудови нашої країни. Як на мене, в першу чергу, зараз молоді саме немає найелементарнішого – це любові до України. Тобто молодь, я не кажу за всю, але більша частина, як на мене, з мого досвіду виходячи, вони не знають своєї мови, вони не знають своїх традицій, вони не знають свою історію. І зараз, якраз в цей час, коли всім набридла ця політика, всі вже зневірилися в тому, саме, ну, щоб до нас долучилися люди, потрібно через якісь культурні заходи запрошувати людей сюди. Ну, тому мені так здається. Тепер Олександра Єдовська. Просто виходячи з тих заходів, що ми робили, люди приходили просто апатичні до всього цього, але зараз включаються до роботи. У людині вмикається код. Оце просто відчутно. От у нас пан В'ячеслав говорив російською мовою, а тепер спокійно вже кажемо українською. Довели. Забув, як кажуть. Я розумію мову, але не звикну. Я просто хочу підтримати те, що в екскурсії люди всі російськомовні, якою мовою вести? Українською, звичайно. Починаєш українською, вони всі переходять до кінця екскурсії, до 7 години вечора. Всі вже спокійно українською спілкуються. Приклад, Вікторія Кравченка. Абсолютно російськомовна була, стала спокійно українською спілкуються вже. Просто є люди апатичні, а буквально на пару заходів, коли вони прийдуть. Вони стають іншими, абсолютно. Тепер